Добрий вечір, Одещина. В області все спокійно, обстрілів не було. Сьогодні у День екстреної медичної допомоги, я вітаю медиків, на плечі яких лягає дуже тяжке завдання першими прийти на порятунок людського життя. Під час війни ваша робота це справжній щоденний героїзм. Дякую вам за вашу віддану працю. Також зустрічався з нашими дефлімпійцями. Які представляли Україну на іграх в Бразилії та привезли додому 10 золотих, одну срібну та одну бронзову медаль? Нагородив спортсменів цінними подарунками та грошовими сертифікатами, разом до перемоги, тихої всім ночі, все буде Україна!